За ініціативи Міністерства цифрової трансформації України, в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара відкрився офлайн-пункт мобільного додатку Дія. Тепер процедура отримання ковід-сертифікату ще простіша, а вирішити питання, що виникли з додатком, вам допоможуть фахівці. Вже другий тиждень Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара працює центр офлайн підтримки Дія. Ми допомагаємо кожному, хто стикнувся з проблемою отримання ковід-сертифікату в Дії, його все ж таки отримати, з'ясувати, в чому є причина відмови. Якщо така була, допомагаємо, наприклад, встановити застосунок на смартфон. Якщо потрібно отримати сертифікат з QR-кодом в паперовій формі, тоді допомагаємо його отримати через портал Дія і знову ж тут роздруковуємо Тут служба підтримки допомагає українцям з наступних питань, дізнатися про види ковід-сертифікатів та шляхи їх отримання, подати заявку на отримання ковід-сертифіката, визначити помилку генерування сертифіката, виправити або ввести дані без помилок, і що робити, щоб продовжити термін дії сертифіката. Проблеми дуже різні. Це знову ж таки все індивідуально, починаючи від того, що, наприклад, не оновлений застосунок, і людина просто не може замовити ковід-сертифікат, якісь проблеми з телефоном. Відсутня в реєстрах інформація про вакцинацію. Тобто, ті медичні заклади, які роблять вакцинацію, вони мають зараз страшенне навантаження, знову ж таки, людський фактор, і просто інформація про те, що людина зробила вакцину, відсутня ще у реєстрі. Найчастіше за допомогою звертаються люди літнього віку, що потребують консультації, а також супроводу при налаштуванні додатку, введенні особистих даних та отриманні сертифікату, у кого є проблеми, і вони не знають, чи то бігти відволікати сімейного лікаря, хоча він ні до чого не має ніякого впливу на інформацію про вакцинацію, чи то бігти у банк, наприклад, якщо є помилка, розбіг між паспортом і занесеними на банківську картку паспортними даними, і система взагалі не може таку людину пропустити. Тобто можна вияснити, куди бігти, що ж. Шукати, якщо є проблема з дією Якщо проблем немає, одразу отримати готовий сертифікат, чи то в застосунку, чи то через портал у мобільному додатку Дія на сьогоднішній день згенеровано понад 8 мільйонів ковід сертифікатів. Команда Мінцифри зараз працює щодо впровадження алгоритмів, які будуть автоматично виправляти помилки в електронній системі охорони здоров'я, завдяки чому додаток Дія буде працювати краще, а користувачі будуть задоволені сервісом.